Первый конкурс игры. Приветствие еще одной команды. Команда КВН «Бомба» Млынев. Вас знову вітає команда КВН «Бомба», селище Млинів. Хто не в курсі, я Денис, а це Володя, Люда, Валік. Словом, яка різниця? Ні для кого не секрет, що нашу команду фінансують олігархічні клани селища Млинів. А саме... директор зоотераріуму імені Георгія Побідоносця. Георгій Семенович Побідоносцев. Народний депутат України від Млинівського району пан Енгельгард. Та незмінний спонсор нашої команди МММ. Так вони ж згоріли ще в 93-му. МММ – Млинівський меблевий магазин. Ну? Так вони ж згоріли ще в 93-му. З нашої візитки сміялися Буча, Боярка і Шпитьки. Словом, рвань щита. Okay, guys, let's begin. Та перестань ти! Вибач! Як бачите наші жарти, як мужики з пивом в скляній тарі перед входом на стадіон. Заходять не одразу. Але якщо вже заходять, суддям краще не свистіти. Продовжуємо обертати колючий барабан жартів в сірій шарманці повсякденності. На авансцені залишились я і Ленка, тож найкмітливіші здогадались, що зараз буде дещо більше, ніж просто КВН. Вчора інтелектуальні змагання між Ленкою і Флешкою на 2 гігабайта закінчилися в нічию. Привітаємо нашу щасливу переможницю. До речі, Денис, я вагітна. Але ж між нами нічого не було. А секс? Ну і все. Лікар, який всім хворим наказує вирізати апендицит. Лікарю, я погано чую. Виріжте йому апендицит. Лікарю, я зламала руку. Виріжте їй апендицит. Лікарю, в мене болить апендицит. Виріжте йому апендицит. А що думаєте, в інших лікарів більший процент правильних діагнозів?
Подякуємо команді за цю веселу мініатюру. Гумор в КВНі – це завжди похвально. Вибачте, дзвонить мій новий кавалер з Парижа. Бонжур. В нашій Ні. команді тільки одна людина знає французьку мову. І ця людина Артем. Переклади. S'il vous plaît, j'allais à l'école chaque jour. Будь ласка, я ходжу в школу кожного дня. Les machines d'une colonne, une veste les ventes. Машина, піджак, колонка, вітер? Monsieur, je ne mange pas 6 jours. Ну, це ви самі розумієте. Papa, ciseaux. Папа римський ножниці? Люда, як там? Я щаслива! Pardonne-moi ces caprices d'enfant. В дитинстві бабуся часто лякала Люду бабаєм. А потім Люда виросла, поїхала в Туреччину і мало не вийшла за бабая заміж. Друзі, скажіть, як мене звати? Ну? Бу! Ра! Ті! Ну і правильно. Задовбав вже цей Бураті. А ти чого виперся? В мене фігура Аполлона. Друзі, Володя не бреше. Саме він викрав знамениту скульптуру з музею Сан-Сусі і зараз тримає в себе на балконі між лижами і старою газовою плитою. Здавалося б, нічого особливого, але, як сказав нам експерт гумору Василь Вірастюк, раз смішно мені, буде смішно всім. Друзі, багато хто думає, що Млинів можна об'їхати на велосипеді за 15 хвилин. Хтось думає, а хтось обіжає. З вами була команда КВН «Бомба», селище Млинів.